По вулиці Шосейній розташовано одразу кілька пунктів розливу води. Наразі вони не працюють. А от на Поперечній пункт продажу питної води, хоч і був зачинений, коли ми прийшли, та місцеві мешканці кажуть, зранку він працював. Работает она на технический перерыв у него. Да. Ну, поняли, просто все, кто брал, все вживы, все нормально. Не дотримуються заборони і на вулиці Мирохідній. Наразі за цією адресою продаж води заборонений. Втім, все одно кожен охоче має можливість тут попити. Так. А це точка продажу на ринку Лазурний. Продаж питної води тут також заборонений. Сказано, зроблено. Магазин зачинений. Загалом з 7 заборонених пунктів, які ми перевірили, вільно продавали доочищену воду за 3 адресами. Наталя Забазнова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.